ці 6 місяців це було в мене випробування материнством. Я дзвонила тобі, я ридала. Я зрозуміла, що я просто з'їжджаю з глузду, тихо. Я зрадниця. Повітряна тривога. Мій гуглив по ранках, чи помер Путін. Бляха, якщо зараз прилетить, то це ж мене знайдуть голою, але чистою. Тебе продовжують асоціювати з президентом? Ти розумієш, ну, яку відповідальність ти на мене зараз накладаєш? Тебе немає в жодному новому концерті «Кварталу». Чому? Таке важке питання. Всім привіт! Слухайте, це перший екзамен «Нова реальність», який ми записуємо в студії і нібито у форматі екзамену на відвертість. Але ж ні, сердечок не буде. Не буде усього цього «давай витягни і відповідай». Ми будемо говорити про сучасні дні, те, що я записувала в онлайні. А сьогодні так сталося, що і я в Києві, і вона в Києві, і ми не бачилися всю війну повномасштабно. І вона приїхала, я знаю точно, сьогодні з Грузії, щоб дати мені інтерв'ю. Я шалено переживаю і шалено вдячна тобі. Це Оленка Кравець, моя подруга. Оленка, Оленка. Дякую, Машаль. Привіт. Привіт. Дякую тобі, що ти приїхала з виступу. І я знаю, що я сьогодні просто... тобі не хотілося бути тут. Ні. Як? Обставини були обставини не ті. Обставини просто були такі. Але ж я пам'ятаю, скільки я на перший екзамен йшла, як я до нього дійшла. І потім ти ж мені телефонувала ще у серпні, мені здається. І теж, а зараз не серпень, скажімо так. Не хочеться інтерв'ю давати, так? Ні. Просто я не співпадала із тобою у графіках. Мені хотілося поговорити дуже. Ми з тобою і так поговоримо, звичайно. Але я розуміла, що і такої бесіди мені вже хочеться. Хочеться, бо багато хто думає, що я в Грузії не живу. Я там була 2 дні. Багато хто навіть з моїх близьких людей якось не знає, де я. Мені здається, що поговорити зараз про обставини останніх 9 місяців вкрай важливо, тому що дуже швидко ми міняємося. Тиждень до початку повномасштабної війни, та який тиждень, кілька днів, ми пишемо «Лігу сміху». 2 дні, да. В жовтневому, точно. Да. Ти забігаєш в гримерку, як завжди, коли ти прибігаєш повз, ти заходиш поцілуватися, побажати так. класного виступу. І ми сідаємо з тобою в гримерці вдвох. Як завжди зупиняється час. В мене тремтять руки, в тебе. І ти кажеш, що, ти віриш, що почнеться війна велика? Я кажу, а ти? Я пам'ятаю той день, я пам'ятаю, як я забігла. І в мене страхи всі залишилися у 16 лютому, у 18-му, у 20-му, а от 22-го ми з тобою зустрілися. Я просто, мені здається, я втомилася боятися. І я вирішила. Ти так і говорила. Так. Да. Я так і сказала, що нічого не буде. Але ти була впевнена, що нічого не буде. Я сказала, що нічого не буде. Тому що я так, чесно, я так вважала. І 24 лютого я, як і усі, прокинулася від вибухів. І після того я вже багато чого не пам'ятаю, тому що Сергій, чоловік мій, він якось системно підійшов до цього питання. І він, мені здається, він більш був підготовлений і ментально, і взагалі у побутовому сенсі. Тому що коли він підходив до мене там за тиждень, за 2, і питав, обережно так сідав, говорить, слухай, давай просто зараз проговоримо план дій. Я так казала, якщо що? Якщо війна? Ні. Мене аж нудило. Я не могла про це говорити взагалі. Ти не думала про те, що ми ж дуже з тобою такі чутливі жінки. У мене дуже круто розвита інтуїція. Але в той момент ані в мене, ані в тебе. Вона просто вона мовчала. Чому не було передчуття? Я не знаю. Я думаю, що нам дуже сильно цього не хотілося. Тому ми трохи підлаштували нашу інтуїцію, щоб вона відчувала інше. Або й не відчувала нічого. За тиждень до того я сиділа на прорізній і ридала в автівці, тому що
Ну, мені було так страшно, що я не могла впоратись з цим. Просто ридала, сиділа. Ну, потім висушила сльози, побачила, що люди проїжджають повз, в них там музика в машині. Ну і все. І якось думаю, та короче, та хто вони такі, щоб ми їх боялись? Та короче, і в мене який, знаєш, там сила роду в мені розвернулася, а 24-го все. 24 лютого в твоєї Маші день народження. Так. Що ти сказала їй в той день? Ой, тяжкий був дуже день. Вона... Ми напередодні ми були на прем'єрі фільму «Велика прогулянка». Де ти грала одну з головних ролей. Маша була зі мною. І коли ми вже прощалися, Маша, я її завезла додому. Я кажу, ну що, Машунчик, як завтра? Мам, давай завтра буде завтра. Бо я кажу, ну хочеш, ми заїдемо з татом, тебе привітаємо. І далі ти вже по своїй програмі, я розумію, що ми тобі там вже не дуже потрібні. Це 19-20? 19. Мам, давай зателефонуй ти мені зранку і вирішимо. Ну, ось о 5 ранку їй зателефонував тато, бо я просто бігала по кімнаті і щось збирала, будила дітей. Він зателефонував, сказав, збирай речі, ми зараз заїдемо. І все. Мушун, я погано пам'ятаю той день. Я тільки пам'ятаю, що він мені казав. Бери оце, там, зачини те, візьми оце, розбуди дітей. А ти пам'ятаєш, як ми вийшли з тобою вдвох в ефір сніданку? Спочатку ти. Погано. Так. У чорній шапці. А я сиджу, і в мене цей адміністратор на телефоні каже, от зараз пані Кравець закінчить, і зараз ваше включення. А я дивлюся, пані Кравець вся тече, і я думаю, а я, власне, зараз теж буду плакати, що я погано ми з тобою одна за одною виходимо, в нас були істерики. Машу вітали з днем народження, вона плакала, і її вітали, і казали, що там ці привітання були змішані з болем і з якимось горем, але тоді було відчуття, що це на тиждень максимум. Це правда. Було таке відчуття, і є Машуня, все закінчиться. Ну не може, Машунь, ну не може сьогодні це все тривати довго. Ну ми ж не у середньовіччі, Машунь. Я їй подарувала таку каблучечку з буквою «М», такими з камушками ми з татом подарували. І я ніколи не забуду, як вона плакала. І зараз вона каже, мам, я не знаю, мені здається, я не зможу відмічати цей день. Я говорю, Маш, зможеш. Я говорю, зможеш всупереч всьому. Будеш відмічати свій день народження, бо це твоє життя. Я розумію її, я дуже її розумію, але... Ой, ну такий був день. Англійська – це мова, завдяки якій особисто я маю змогу доносити важливі та серйозні речі, що стосуються нашої країни. We all are exhausted by stress and... Don't see the victim. Please don't feel sorry. Because they don't want to talk about it. My name is Masha Yefresinina and I'm the honorary ambassador of UNFPA Ukraine. Тому коли, як не сьогодні, розпочинати вивчення англійської заради успішного власного майбутнього та майбутнього нашої держави? І тут мені, дипломованому лінгвісту, є що вам порекомендувати. Найголовніше при вивченні англійської – це знайти викладачів, які надихають вивчати її. Саме такі є у найбільшій онлайн-школі англійської мови в Україні – EnglishDom. Кожного учня цієї школи є персональний викладач, який має педагогічну освіту та досвід від 5 років. В EnglishDom ви будете займатися з ним один на один по відеозв'язку, використовуючи лише онлайн-підручник. Жодних зошитів та роздруківок. Ну, зручно же! Ви самі обираєте місце та час для занять. Потрібен лише ноутбук чи смартфон та інтернет. А щоб навчальний процес для вас був максимально цікавим, ви отримуєте доступ до цілої екосистеми сервісів, які допомагають повністю зануритися у навчальний процес. Я ще довго могла б розповідати вам про переваги EnglishDom, але краще не 100 разів про це почути, а спробувати все це на безкоштовному пробному занятті.
Переходьте за посиланням під цим відео, вводьте промокод та отримуйте 15% знижку на навчання. А якщо вам просто цікаво дізнатися свій поточний рівень, є швидкий тест, шукайте його також під цим відео. Чиє було рішення поїхати за кордон з дітьми? Ну, якось воно так, знаєш, визріло. Я навіть не можу сказати, чиє. Тому що Сергій нас відвіз на захід України, залишив там, повернувся в Київ. І ми там десь тиждень прожили, але ну, так, спали, як і всі, в одязі. Спали в одязі, тому що я шарахалась від, там така сільська місцевість, шарахалась від грюкання дверима, від тракторів, від мопедів, від будь-якого звуку вночі. І ну, я розуміла, що я не переодягаюся, ну, як всі ми. Ти ходили в лосінах і в худі. Да. Лосіни, худі і ще шапка чорна. До речі, ця чорна шапка потім дуже мені допомогла. Я не знімала її, ну, тому що мені не було ресурсу ні мити голову, нічого. Просто нічого не хотілося. А потім, я не знаю, кудись я зателефонувала, і хтось мені сказав, а ти де? На заході? Слухай, їжджай краще. Маш, я чесно, я не пам'ятаю. Я когось з кимось зводила, давала контакти, щоб люди якось там допомагали один одному, і мені хтось сказав, що їжджайте до Польщі, їжджайте. І я тоді, ну, в мене ще продовжувався цей стан, напівступор. Ну, тобто, я не могла ще тоді, в мене не було сил приймати якісь рішення. Тому мені казали, я робила, я оцінювала з точки зору безпеки, ще чогось, діти, батьки чоловіка, тому що мої залишились в Кривому Розі. Я розуміла, що ці всі люди, вони зараз на мені. Як оце все, як з цим впоратись? І тому ми 2 березня, так, 2 березня ми виїхали до Польщі. Кудись їхали. Я потім, коли ми приїхали, я кажу свекрусі, ну ми ж їхали до кордону там, ну години зо дві, да? Вона каже, Лен, ну, 4? 4,5. Або 5 через всі там блокпости. Я кажу, та ні, 2. А я, ну, я... Ну, це таке відчуття було, що дуже-дуже все швидко. Ось зараз всі ці спогади – це напівсон. І певний час у Польщі – це ще напівсон. Ми приїхали до Польщі, значить, спочатку до Варшави, там не було житла. Ми переночували в готелі, їхали вже, мене так зносило трошки по трасі, зносило вліво, і дідусь наш телефонував Маші і казав, Маша, давай там, розважай маму, розважай, в мене вже, ну так, трошки все. А там нема де зупинитися, бо такі естакади великі. Ми приїхали до Варшави, переночували і поїхали в Гданськ. Я пам'ятаю, що колись мені подруга розповідала, якщо ти будеш в Польщі, заїдь в Гданськ, це таке містечко. І ми поїхали в Гданськ. Тобто в тебе не було там, типу, адреси, ні, людинник, ти просто їхала в Гданськ, тому кудись. Що ти чула, що... Я щось почула. Я почула, я пам'ятаю, ми сиділи офігенно в кафе влітку, і за шампанським, за просечку, там, не пам'ятаю, вона мені розповідала про Гданськ, що це офігенне. Красиве дуже місто. Дуже, да. Такий міні-Амстердам, і він такий зі своєю атмосферою. І ми поїхали до Гданську, я це все побачила тільки... Ну, десь через тиждень, бо ти не бачиш нічого. Ну, ти просто, ти як робот. А ось ця шапка чорна, яку я не знімала, я вже боялася її в певний момент знімати, тому що я розуміла, що там все не прибрано, як ото кажуть. І я йду по Гданську, і ми жили в готелі 2 дні, а я шукала квартири. Шукала, в нас багато. Я кажу, я на 2 тижні буду знімати квартиру, а свекор мій так... Лен, ну це ж не на 2 тижні. Я кажу, Володимир Анатолійович, через 2 тижні ми повертаємось додому. Ну, тобто я була впевнена. Була ну, 2-3. Навіщо мені переплачувати 2-3 і все? Слухайте, ну це, он, Лен, мінімум влітку це все закінчиться. Але я з таким скепсисом ще. І ми йдемо по вулиці. І отак я, ой, Леночка,
Я вас по шапке узнала. А Леночки, там от Леночки ничего не осталось уже. Там уже просто вообще, ну так, ну не красишься же, ну куда? Я даже косметики не брала с тобой. Короче кажучи, є така у Гданську, живе така Наташа. Наташа, якщо ви зараз це дивитесь, я вам дуже вдячна, тому що з цієї хвилини, от як вона сказала, я вас по шапці узнала, я вас по телевізору в ній бачила. Ця Наташа познайомила мене там зі своїми друзями, поляками, які взяли над нами певне шефство, ну таке людське, людське. І вона запросила мене до себе в гості, і там нагодувала всю нашу родину, потім допомогла з якимись там дитячими центрами, спортивними, розважальними, там магазин такий, там такий, оце скупуйте тут. Ну, тобто, допомогла чисто по побутовому плані. І я дуже їй вдячна, тому що вона трохи, як це сказати, видернула мене з оцієї павутиння, оцього, в якому я просто застила. Я нічого не могла. І я трошки почала якось місто. Але теж дуже гарно пам'ятаю, в тебе теж таке було, я впевнена. Коли ти йдеш там по вулиці і крізь скло бачиш людей в кафе, то таке відчуття, а як це? Як ви тут сидите? А як ви можете, да. Хоча ти розумієш, вони ні в чому не винні, але в тебе якась така скрита, дурна така емоція. Злість. Така, да. На початку таке було, потім менше вже. Я тобі говорила це у вічі і повторю зараз, що, власне, поговоривши з тобою телефоном, я прийняла остаточне рішення теж поїхати. Так. Мене вистачило до кінця березня, до початку квітня. Я дзвонила тобі, я ридала. Це була справжня істерика. І мені пощастило, друзі. Мені єдині, мабуть, на цій землі серед публічних людей нашу прекрасну Леночку чути зовсім інші інтонації. «Послушай мене!» Я пам'ятаю, я зрадниця, я не можу. Послушай, у тебе діти. Ти розмовляла, ти відчеканювала кожне слово, але в мене правда була істерика. З нами якісь трансформації. Після розговору з тобою, я Тимуру, який вже просто вішався від того, щоб випхати мене, бо ми в нього були як зв'язані руки, він був поруч і теж хотів повертатися в Київ, він хотів йти в ТРО і таке інше, а з нами сидів і він просив мене поїхати, щоб міг йти і робити те, що він хотів. І я пам'ятаю, що твій головний аргумент, який на мене подіяв, це діти. Треба це зробити заради дітей. Каті і Вані на сьогодні скільки років? 6. Їм потрібно було вже пояснювати, що відбулося, чому вони не сплять в своїй квартирі, чому вони зі годинами кудись їдуть, чому нові люди, так, чому немає тата. Так, кому звичайно. Більше з них? Обом. Вони ж практично весь час разом проводять. Тому обом. Чесно, я розумію зараз, що я навіть не думала, що треба казати щось інше, ніж те, що відбувається. Ніж правду. Ніж правду, так. Угу. Да. Тому так це було. Яка була реакція на це? Ну, ти розумієш, вони ще на свій вік, вони не усвідомлюють, що таке війна. Вони знають слово «війна», і вони знають слово «небезпека». Тобто вони розуміють, там небезпечно. І це все, тут була в мене крапка. Чому ми поїхали? Там небезпечно, бо йде війна. На нас напала Росія. Чому вона напала? Все. А що пояснювати? У мене Ваня класно дуже сформулював. Він чув оце все. Я в новинах, ми про щось балакаємо по телефону з друзями. Він каже, мама, Росія на нас напала, тому що вони нам заздрили, що ми хорошо живемо. Я розумію, що він якусь суть вловив. Таку, знаєш? Я кажу, можна і так сказати. Так вони б могли просто спитати, як ми це робимо. Я оце досиділа з ним, пішла поридала потім. Я розумію, що він як дитина просто
просто вловив, от, ну, бо в цієї війни в неї нема причини, в неї немає привіду. Вона, ну, вона безглузда. Безглузда. Ти не можеш сказати, чому вона почала, а чому вони напали. Та твою мать, я не знаю. Ну, вони нас не люблять? Так, вони нас не люблять. Вони вважають, що ми інші. А хто ми? А хто? Ванечка, мені дуже, дуже важко тобі це пояснити. Я не знаю, бо, ну, бо я іноді сама питаю себе, ну як це могло статися? Але я кажу, дорогенький, там небезпечно. Я хочу до своєї кроватки. Я, ну так, так, ми це ще пережили. Ну, але потім, слухайте, діти. Людина, так, ну, так, ну, та й люди взагалі, всі ж адаптуються. І нещодавно він змінив професію, яку хотів отримати. Спочатку він був гонщик, а останнім часом він хоче бути військовим. Ну, я теж, я розумію, що це ще інфополе, так, він бачить дуже багато військових, там, по телевізору, десь, у Ютубі, ну, тобто, багато. І від'їжджаючи до Тбілісі, я йому кажу, все, дорогенький, давай, все, хочеш, дай мені щось на пам'ять. Ну, я буду тримати це. Он, мам, я б хотів тобі написати щось на листівці, але, ну, ти ж знаєш, я не дуже пишу, я небагато слів знаю, я знаю тільки мама, папа, Ваня, Катя і ЗСУ. О, я мав мальчик, просто із ЗСУ. Ти моя солоденька, моя зайчик. Ну, так. Ну, і він же ж, ну, він якось, він дуже такий чуйний. Ну, тобто, він січе. Їх періодично накривало, звичайно, але, та й мене накривало, слухай, але я іноді навіть казала їм, слухайте, ви заспокойтеся, ви розумієте, як там важко в Україні всім іншим, ви знаєте, скільки дітей там залишилось, тому я не хочу нічого чути, просто не хочу, ви знаєте, що там ракети літають, ви знаєте, ну просто я їм, ну іноді, коли мене вже крило, бо вони, ну, вилізали кудись на голову, ну бо в них теж стрес і певний був, я так розумію, регрес. Мій гуглив по ранках, чи помер Путін. Ага. А мій казав, Катя, я придумав, тільки я мамі ще не казав. Я знаю, як Путіна вбити. Я так, знаєш, там поближче. Як, Вань? Треба його на ракету посадити, яка до нас летить. І хай взривається. І все. Спочатку, ой, я на ракеті полетаю, а потім бабах, і все. І війна закінчиться. Мам, говорю, я чула. І що? Кажу, нормально. Ну, я не знаю, як реагувати на це все, тому що, ну, я з одного боку, я розумію, що я не хочу їй занурювати їх у ненависть таку, знаєш, ну, не хочу. А з другого боку, я бачу, що вони бачать її навкруги, і вони розуміють, що їхнє життя змінилося під час війни, і тому я дозволяю і собі певні, ну, емоції біля них, і їм, і все розумію. Але так, це було випробування. Оці 6 місяців – це було в мене випробування материнством. 6 місяців ти провела в Польщі? Ну, в скитаннях в таких, да? Ти, ну, ще десь переїжджала. Ще була Болгарія, да. І ти все ж таки вирішила повернутися в Україну. Чому? Машуня, я все. Я закінчилася там. Ми всі там чужі. Я в Київ приїжджаю, темрява, води немає, тепла немає, але вдома. Ну, тобто я мотаюся між 2 чоловіками. Між малим та чоловіком мого життя, Тимурки. Я туди-сюди, на 2 країни, але я не можу знайти в себе сили, Сашка. Ну, я, тобто, я не поясню, в мене Сашко боїться темряви. Так, я розумію. Слухай, звуків, гуркоту. Тобі, ну, от взагалі, ну, тобто, нікому не потрібно виправдовуватись. Ні, я до того, ти знаєш, я собі це виправдовую, так. Тому що мені добре тут. Мені добре, дійсно, в Україні. Мені не страшно, досить важко. Ну, це інтерв'ю ми не могли з тобою там записати вчасно, тому що тупо немає води в місті, немає світла і нема де привести себе до ладу. Ну, тобто ми в 21 столітті проходимо через абсолютно середньовічні... Ну, так, за 3 години до інтерв'ю так. Мене ще тут було не так. Але ж ти все одно, діти досить маленькі, і щось таке в тобі перемогло, що ти так, Машу, я повернулася. Просто, ну, я не витримувала вже просто, тому що у нас були, ну,
гріх жалітися, у нас були нормальні, нормальні чоловічі умови такі були в Болгарії. І так було, ну, у Польщі було там трохи важче, тому що, ну, ти готуєш весь день з ними. Маша дуже допомагала мені, вона там у Польщі їм такі певні організовувала академії. Так, все, дитяча академія, маму не чіпаємо. І мама там могла годинку-дві там щось в цих новинах, тому що нічого не читалося і не дивилося. Ну, я не могла нічого, ані кіно, там, ані книжки, які, ну, та, тільки звичайно, новини. Звичайно. Але мені потрібні були ці хвилини на самоті. Іноді я психувала, уходила кудись. Так, все, я пішла. Просто, ну, не витримувала. А потім у Болгарії мені допомагала свекруха моя. От мені не подобається слово «свекруха», воно якесь таке грубе. Свекрушечка моя, да, допомагала мені. І ми жили просто в одному номері. Там для українців була певна програма. І номери можна було трошки по іншим цінам зняти. І ми жили просто в одному номері. Так, були біля моря, так, ну, тобто, але все воно, ну, просто, ніяк тебе не тішить, оце все. Ти хочеш повернутися трохи до свого життя такого, ну, професійного, робочого, такого якогось, коли ти ще не тільки мама, коли ти потрібна не тільки дітям, але й робиш щось, що подобається тобі. І їй треба було якось заробляти гроші, ну, якось. Я закривалася в туалеті, коли вони йшли з бабусею на морі, і озвучувала там якісь штуки, ну, якщо там треба було казочки. На замовлення. На замовлення, так? Але це волонтерська така була робота, це не оплачувалось. Тобто мені з кимось там в зумі треба було, знаєш, посидіти. І я оце ставила так на раковину телефон і казала: дивіться, я зараз тут сижу, ну, кришка тут закрита, це мій офіс, вибачте. Ну, тобто вони, окей. Туф-туф-туф. Мам, скоро? Ні. Саме, вибачте. Ні, ви відповідайте сину, що ти хочеш. Що ти? Ну, тобто в туалеті офіс. Я розумію, що, ну, все, я не можу. А Маша поїхала раніше, Маша поїхала в червні. Повернулася. І з червня по серпень я їй телефоную, говорю, що там? Вона: мам, тут кльово. Були такі... Ну, літо було затишне достатньо було, в Києві. Так, і тихе. Воно тихе порівняно було. Порівняно, та, з іншими регіонами. І коли вона там присилає мені якесь, або розмовляємо ми на відео, я бачу свою хатку, свої речі, я розумію, що я дуже хочу додому. І з вересня я розуміла вже, що там буде холодно, що треба знов кудись їхати, і в мене просто не вистачило сил. Я розуміла, що я починаю зриватися на дітей, не тому, що вони якось там не так себе поводять, а тому, що я не витримую вже просто, ну, чисто психологічно. Я шльопала навіть Ваню пару разів, тому що стресувала я, стресували вони. Я зрозуміла, що я просто з'їжджаю з глузду тихо. Мені потрібно, щоб в них був простір свій і в мене. Мені цей простір отак був потрібний, бо я задихалася вже все. І якась була внутрішня готовність. Ну, тобто, і мені чоловік казав: зарано. Це зарано, це ще не все. Як ти будеш з ними бігти з 18-го поверху в бомбосховисько? Я говорю: слухай, я не можу. Ну, і бігаєш? Іноді сидимо між двома стінами. Я туди зношу їжу, там, це олівці, зношу. А іноді, коли вже, ну, 10 жовтня, 17 жовтня, вони або в школі, ми встигаємо приїхати, і там в них класне бомбосховище, або ми спускаємо... Можна я розкажу історію просто? Звичайно. Спускаємося до бомбосховища 17 жовтня. Це друга така масована атака за осінь. Да. Вперше вони 10-го вони взагалі не помітили нічого. Тобто я чула, а ми приїхали, і у них там нічого не чутно. І у них там якийсь сніданок навіть їм організували. І коли, ну, а там же ж 3 чи 4 години, ну, тобто до другої або до третьої було. І я до першої посиділа і з ними там. І вони вже наприкінці співали: повітряна тривога, повітряна тривога, мама з нами в школі, ура, ура, ура.
Ну, тобто, щоб ти розуміла, як ну, ракурс, да? Тобто оптика, дитяча mm-hmm. оптика, як вона сприймає повітряну тривогу, тому що мама з ними в школі, ну, і якби там, я з ними може, там щось. Може, добре, там... що немає цих страхів. Та, звичайно, Маш, звичайно. Mm-hmm. А потім, 17 числа, ми не встигаємо до школи, і, бо зранку теж, і я спускаюся до консьєржки, я кажу, а можна ключик від бомбосховища? А вона так, знаєш, ключик. Так, Леночка, а де ж він? Я говорю, в смислі, говорю, а його що, ніхто вас не бере? А, ні, Леночка, тільки ви берете. Ну, на весь будинок. Зараз я світі. Коротше, вона шукала ще ключі. Я говорю, слухайте, а що, ніхто не спускається на... Ні, а що там, тривога? Говорю, та так, говорю, а ви не чуєте? Говорю, бахкає. А, так то тривога бахкає. А я думала, то, знаєш, мусорні баки, оце бах. Бо вона ж там, я ж квіти пересаджувала. Я не чую. Я, Маша, я її позаздрила. Я думаю, блін, у цієї жінки таке от життя. От таке, от, ну, і в неї немає інтернету, немає телеграм-каналів, вона не слідкує. В неї виключен телевізор, цей маленький, який в неї там у комірці стоїть. Вона пересаджувала квіти та прибирала, щось там діти розлили. Я її так позастрила, тому що думаю, блін, ну ця людина просто продовжує жити. Просто продовжує. Ні, тому, ні, я не піду, тому що я така сміла. Я просто живу. Ну так, це з одного боку небезпечно. А з іншого боку, я їй чесно, я їй позастрила. Я просиділа так з дітьми, просиділа. Ну, там було одиноко. Ми там, чесно, були одні. Потім, от нещодавно те, що прилітало все, вже воно, так я відчуваю, спонукало багатьох спуститися. Mm-hmm. І ми там годували собачок, там діти бігали. Зараз у бомбосховищах така ситуація. Всі сидять і... О, світло дали! Світло! Ну що? І Маша така, мама, може... Підемо голови помиємо. Оце, говорю, вибір життєвий, бути чи не бути. 4 години, що робити? Залишитись у бомбосховищі чи піти помити голову? І багато хто з дівчат мені теж каже те саме. Коли заходиш в душ під час тривоги, думаєш, от бляха, якщо зараз прилетить, то це ж мене знайдуть голою, але чистою. Це такий трохи чорного гумору, але ну куди без нього сьогодні, ну куди? А якщо хтось ще грюкне дверима в кімнаті або сквозняк, тух, ну ти вилітаєш з такою швидкістю, ти просто вилітаєш, ти встигаєш все. За ці 4 години я встигаю, ну просто все. І, ну і це, бо я прокрастинатор. Я такий прокрастинатор, я буду, от те, що я не хочу робити, я буду відкладати, а тут просто раз, оп, сидимо, все, можете вирубати. А як ми зустрічаємось на сходах, на 18-й поверх, декілька разів, туди-сюди, да. І ну, ми зустрічаємось, знаєш, як фізкульт-привет, ну, тобто, старушки, ну, бабусі, йдуть потихеньку, йдуть, мені дуже їх шкода, я там чим можу допомагаю, але так, слухай, це дуже дивно, але... Я все одно, Маша, я розумію, що діти, школа, моя якась певна діяльність зараз. Це настільки вирій подій для мене, що я, чесно, я іноді не помічаю. Я готова походити mm-hmm. там з брудною головою чи там, не знаю, невідпрасованому одязі там, чи ще щось. Я можу 2 дні підряд одягнути дітям щось те саме. Ну, тобто я забиваю на багато речей, тому що ну, от якось життя, воно йде, воно не завмерло, розумієш? І той факт, що я можу хоча б іноді зранку вийти, щоб відвести їх до школи, чи піти купити якісь продуктів, просто вийти, побачити день, світло, людей, які те саме роблять, їдуть до роботи, відводять до садочка дітей. Мене отак, я ніби от безпровідна така підзарядка є для телефонів, я ніби від землі, я тобі це казала, я коли приїхала до Києва з потягу, так зійшла, я фізично відчула, як отут по ногах, отут пішло, так пішло, ну і тут прорвало, звичайно, у сльози, я фізично відчула енергію. Це зараз не якась екзистенційна така, знаєш, якась на пафосі історія. Я чесно, я відчула, що це моя земля. Я тут, як на безпровідній зарядці. Я тут заряджаюся, що б тут не було. Ну, тут
Ти розумієш, в нас можна виключити хоч все світло в країні. Тут не виключити людей. І поки вони включені всі, поки вони лампочки, які отак іноді мерехтять, іноді хтось вже там, давай. Я от на це все готова. Ну, так, іноді важко, але я готова. Я ігнорую все, що нема гарячої їжі іноді, там, і ми їмо там якісь там сосиски, там, чи я роблю якісь бутерброди, ай-яй-яй, це нездорова там їжа. Та пофігу. Пофігу, їм весело, у нас свічки, я запалюю, вони тушать, у них така гра, там, або ми гірлянди розвішали новорічні. Потім, а як всі радуються, коли включають світло? Ну, от у багатьох районах міста це дуже чутно. Ну, просто таке лікування. Комуна рідних людей. Так, як бойскаути якісь, знаєш, так, вижити це... попри все. Вижити на зло всім, всупереч всім смертям. Вижити просто. І мені здається, що... Всі кажуть, краще так, ніж з цими гадами. Так. Всі кажуть, краще так, ну, як, але без президент цих тварюк, казав, так. Краще без вас, без світу, без газу, але без вас. Тебе так. Продовжують асоціювати з президентом? Ну що там, немає у вас інформації, коли все закінчиться? Так. Продовжують. Так. Що ти відповідаєш? Як я не знаю. Я відповідаю, як є. Я не знаю, бо ніхто не знає. Я не знаю. Тебе немає... Передайте йому, оце найчастіше. Угу. Передайте йому, що він... Я говорю, та я говорю, так і передам. Я його не бачу, я його тільки чую і бачу тільки так, як ви. А не хочеться тобі написати? Ні, я пишу. Пишу, так? Люди передають. Там, люди. Я на початку війни взагалі надсилала Володимиру Олександровичу меми про нього. З безславних ублюдків, там, знаєш, там, замість Бреда Піта там, вмонтоване його він лице. Він відповідав тобі? Там, три смайлика отак ставив. Або там «Бойся Бога» і «Пацанов з Кривого Рога», там, знаєш, чому президент не евакувався на літаку, бо хто ж підійме такі яйця. Ну, це все, оце я йому відправляла, мені здавалося, що йому це ніхто не підходить отак. І, знаєш, не каже, Володимир Олександрович, подивіться. Спеціальної операції по освобожденню Донбасу прийнято рішення перегрупувати російські війська, знаходящиеся в районах Балаклея і Ізюма, для наращування усилий на Донецькому направлінні. Йому так, ну він хоча б, якби я знала, що він зробив хоча б так, мені б цього було достатньо. Станом на зараз в нас немає повного блекауту, але ну, от я відчуваю так багато болячок про повний блекаут. Також багато їх було у лютому, що передмовляли початок Великої війни. Так. Коли вийде інтерв'ю, вкрай можливо, що станеться повний блекаут. Це дуже страшно. Це Лена. Дуже страшно. Так. Тому що якщо місто погрузиться, поглине в тотальну темряву, холод, безводдя і голод, це лякає. В тебе немає такого внутрішнього... поштовху все ж таки йому написати хоч раз і сказати, коли кінець? Можливо, ти знаєш, коли кінець. Хоча б якусь надію, щоб він тобі дав. В тебе ж є прямий телефон. Ну, я не телефоную йому взагалі, я тільки пишу. Ні, Машу, не може, він щось знає. Ну, а раптом йому нема чим заспокоїти. І я тільки ще більше додам такого, знаєш, смуту. Що ті люди... Ну, багато людей, що всі розраховують, а він, типу, не може. Я не перекладаю на нього відповідальність за це. Я розумію, в якому він стані. І, точніше так, я не розумію, як він взагалі це все тримає. Це я не розумію. Я не розумію, звідки цей ресурс і нелюдська втома, як він протистоїть. Ні, я не розумію. Тому, я можу написати щось підбадьорююче, я можу надсилати, якщо я бачу щось про нього підтримуюче, але я не хочу зараз питати, тому що я не хочу це ворушити. От мені здається, якщо ми про це не будемо говорити, то, можливо, ми якось проскочимо. Я не знаю, як вищі сили якісь, можливо, будуть дотичними до цього всього. Може, цього не станеться. І в мене така велика надія, що
цього не відбудеться, що я чіпляюсь за неї. Але якщо так станеться, мені чомусь здається, що ми всі щось придумаємо. Ми не дамо світлу вимкнутись назавжди, тому що будь-яку темряву, будь-яку, навіть тотальну, таку мглу, чорну, її пробиває отакий одинесенький, отак от просто, як ти у чорну кімнату заходиш, і отак двері тільки-но відчиняються, і вже заходить луч, і там вже нема темряви. Треба просто, щоб цей луч, щоб це світло, воно хоча б десь було. Мені здається, ми щось вигадаємо. Тебе немає в жодному новому концерті «Кварталу». Чому? Ми в червні проїхали тур. Благодійний. Благодійний, так, по містах Європи. З іншими артистами теж. І після нього я вирішила взяти паузу у діяльності у «Кварталі», тому що мені треба було, ну, вже так серйозно вирішувати питання зі здоров'ям, зі тою своєю, з того інтерв'ю ще, кропив'янкою, тому що вона загострилася, ну, я так розумію, на фоні. На стресі. Так, так. І я не знаю, багато хто теж, я думаю, відчував це під час війни. Якийсь момент я зрозуміла, що злітає з мене все, чим я вже не є. Я не хочу просто проживати життя, коли цінність кожного дня так зросла. Я хочу, щоб кожен день був таким, яким я його хочу бачити. Це отак сталося. Я просто сиділа і розуміла, що я дуже хочу зробити ось це, і ось це, і давно. А ось це моя мрія. Я дуже хочу бути здоровою. Чому я не можу вилікуватися? Тому що в мене є певні реакції на певні процеси, які відбуваються в моєму житті. Я так реагую. Я так реагую і не можу нічого вдіяти. Я працюю над собою, якась внутрішня робота відбувається, але щось мене тригерить дуже сильно. Я ні на кого не перекладаю це. Це моя історія і мої реакції. Тому після червня, після туру, коли в мене був такий певний кризис по шкірі знов, я зрозуміла, що я на якийсь час я хочу трохи витримати паузу і не зніматись взагалі. Ніде. Ну, просто ніде. Ну, тому що це мій зовнішній вигляд. Я хвилююсь із-за цього. І це відповідальність. Я знаю, що, ну, так, можливо, будуть концерти. А я не можу тут впоратись із собою, тому що, ну, отак от воно все. Я взяла паузу. Я не знаю, на який срок я беру паузу, але поки що буде так. Мені було дуже приємно, що всі мене зрозуміли, ну, тому що вони мене знають багато років, і вони бачили, що зі мною відбувається. Коли я вже повернулася, телеканал «Дім», який віщає на тимчасово окупованій території, віщав. Зараз в нього, наскільки я знаю, географія розширюється, ширше, так. Я запропонувала їм зробити дещо світле на телебаченні і згадала про свою мрію. Я згадала, що я дуже давно, і сама боюся собі навіть зізнатися, наскільки давно я мрію про свій проєкт. І в мене не вистачало, а то сміливості, то амбіцій, то я розуміла, що не на часі, то було дуже багато роботи в «Кварталі», то ще, то якось, та ні, та я не зможу. Тобто це таке знецінення, і на фоні цього теж кропив'янка, тому що, ну, ти там себе щось отак запаковуєш, не проявляєшся ніяк, ну, так, як ти хочеш. Ти проявляєшся певною мірою, так, і реалізуєшся, але, ну, ти ростеш, ти дорослішаєш, і тобі хочеться інших смаків. Тобі хочеться пересісти іноді на
іншу, якусь, як інший транспорт, і спробувати. Ну, ти знаєш, папа, можна я? Ну, це, а можна? Mm-hmm. Ну, можна я трохи, да? І завжди було дуже страшно. Я наважилася і запропонувала їм формат. Отак. Я хочу вам дещо запропонувати, в мене є така мрія. Я запропонувала їм формат, і вони погодились. І... Так ви знімаєте? Так, ми зняли пілот. Так, ми зняли пілот, і я сподіваюся, що вийде він в ефір. Я рада, дай Боже. Коротше, я рада вже самому факту, що ти зробила цей крок. І ти знаєш, я, по-перше, почала, мені здається, почала трохи приходити до тями, і в плані здоров'я теж. І я написала всім хлопцям особисто, тому що це для мене ну, неймовірна частина життя. Ці люди, вони неймовірно важливі для мене. І найяскравіші роки мого життя пройшли поруч з ними, і найсвітліші моменти мого життя були пережиті поруч з ними. І я щаслива, що вони і тут зрозуміли мене. Просто ця біда, яка трапилася з нами всіма, вона показала мені, що немає часу прикидатися, немає часу жити не своє життя, немає часу. Я зараз не про професійну діяльність, я зараз взагалі про все, про відносини, про стосунки, про стосунки у сім'ї, про стосунки із собою. Я не хочу більше обманювати себе. І я навіть, ти знаєш, іноді смски там пишу якісь, ну, розумію, що не встигаю доїхати. Щось пишу, аби якось виправдати себе. А потім думаю, навіщо? Ну, навіщо ми зараз всі отак, ну, суть одна залишилася, вся шелуха, все кудись поділося. Такий потужний вітер подув, що все злетіло. Все злетіло, ми залишилися просто такі, які є. Ми згадали, які ми є, як народ, як нація. І, можливо, це починається з кожної людини. Згадати, хто ти є, ким ти хотів бути, яким життям ти хотів жити. Не йти на компроміси із своїми бажаннями, із своєю душею, серцем, з Богом. Я просто не хочу. Я оці смски пишу, потім просто переписую. Вибачте, я запізнююсь, пізно виїхала. Ну, тобто, от як є. Мені настільки легше. І самому легше, правда? Мені настільки легше. Мене і особисті стосунки, вони теж вийшли на певний рівень, бо були дуже складні. Я дивилася ваших дорослих дівчат на цю тему, і вони були дуже складні, як і у багатьох. Розлука на це вплинула. Але навіть сьогодні я казала Сергію Слухарю, я не хочу більше казати тобі того, чого я не відчуваю. Або називати те, що я відчуваю, іншими словами, щоб якось їх запакувати. Я так хочу бути з тобою чесною. Так хочу, і мені так подобається. Я знаю, що ти знаєш мене, що ти приймеш мене, і що ти будеш любити мене такою. Але я не хочу більше казати тобі так, якщо внутрі ні. А ну, він готовий до такого? Так. У нас була розмова, ми вирішили, що ми подорослішали дуже. Ми вже, як дорослі люди, можемо вирішувати певні проблеми. А хто сьогодні твоя опора в житті? Давай так, скажу перше, що прийшло перше в голову. Ну, це я сама. Я знала. Я так і знала. І що прийшло друге в голову – це люди. Я, коли бачу, що вони творять. Це правда. Я коли бачу титанів на передовій, у гарячих точках, на фронті і в тилу, як тобі тут може бути страшно? Mm-hmm. Ти подивись, починаючи від сусідів і закінчуючи тими, кого ти не знаєш взагалі, і ніхто не знає тебе. Людьми, які тебе не впізнають, тому що ти там Леночка, а просто тому, що вони допомагають. Ну, тому що ти жінка, тому що там в тебе сльози на очах, і ти кажеш там, я не знаю, як тут бути, і вони допомагають. Ну, але опора на себе, так, вона з'явилася. Вона з'явилася, і я так розумію, що саме
саме це відчуття і цей стан душі, він почав мене трохи виводити із стану захворювання. Тому що я з'явилася. В екзамені ти сказала, переформулювала біблійську заповідь або ствердження біблійське, що якщо в твоєму житті відбувається якийсь страшний переламний період, який тобі здається, що ти не витримаєш, не треба питатися за що. Треба питати для чого. Для чого? Так, я пам'ятаю. Заметь. Ну, заметь, вот эти штуки все, эти испытания, ну, в тот момент, когда они с нами случаются, нам кажется, что хуже быть не может, и в сознании возникает очень часто вопрос «за что?». Мне нравится идея менять этот вопрос на «для чего?». Для чего нам цей трагичный час? Ну, ты разумеешь... Ну, яку відповідальність ти на мене зараз накладаєш? Я можу тільки поділитися своїми. Так, ну, в мене, тим, звичайно, що... є свої відчуття. Звичайно, я задавала собі це Якщо питання. В новому проєкті ти будеш в своєму брати в мене інтерв'ю, можливо? Воно ж не про інтерв'ю, сподіваюся. Ні. Добре. Воно не добре, про інтерв'ю. Добре, ми залишимося подругами. Вибачте, тут пара зрядка, знаєш, тому що так, зайшла на територію дуже глибинних штук. От зараз в тебе які думки, для чого нам це взагалі? Ну, таке важке питання. Мені здається, якщо ну, ми будемо зараз міркувати категоріями певних періодів і брати до уваги нас, як народ, то ця страшна навала, яка сталася, мені здається, вона допомагає нам згадати, хто ми є. І ми після цього вже ніколи не будемо питати себе, хто ми. Це для того, щоб ми раз і назавжди дізналися про себе правду і зрозуміли, що ми можемо, як ми можемо жити. Ми не ідеальні, але ми настільки сильні, круті, красиві, незламні і талановиті, що цього всього в нас вистачить на багато поколінь. І, можливо, заради майбутніх поколінь оце знання прийшло зараз. Тому що я дуже вірю, що ми просто, ну, ми просто забули. Ми не знали, це важливо, ми забули. Ми забули, хто ми є. Я дуже вірю в те, що сьогодні незримо за нами стоять, або перед нами, наші предки. І сила всього роду, сила землі, сила всіх попередніх родів наших, вони сьогодні з нами. Ну от я це відчуваю іноді, ну просто ніби нас більше. Можливо, для того, щоб нас стало більше внутрішньо. Можливо для цього. Але до кінця я не знаю. Я не знаю до кінця. Тому що, коли так багато горя, то питання «для чого» – це воно іноді риторичне. Ти не знаєш відповіді. Я розумію, що це точка невозврату. Тобто до цього ти був якось ще, ну, щось там, все. Це, ну, як у будь-якому драматургічному оповіданні. Тобто шлях героя починається, він ще, можливо, і не герой. Потім відбувається якась подія з ним, після якої він не може бути тим, ким був раніше. І потім починається трансформація. Я думаю, що ми зараз проходимо саме такий етап. Я думаю, що нас багато чого ще чекає попереду. І мені здається, це буде не менш таке тяжке випробування. Тому зараз нам важливо нагадувати самим собі, що у цій битві ми люди, ми тут на стороні світла, не забувати.
не скачуватись у темряву, тому що тоді вони переможуть. Вони не переможуть. Якщо ми станемо, як там, убиваючи дракона, ти сам стаєш драконом, да? Та, ні. Оце, власне, що я хотіла додати. Знаєш, я собі завжди кажу, з кожною трагедією, що відбувається, що не щодня, я собі кажу, фіксуй в собі це все. Я знаю, що після перемоги нас чекає дуже довгий період випробувань також, особливо на людяність, тому що буде важко. Економічно, фізично, втома, психологічна втома. І от зараз я хочу зафіксувати всі ці відкриття в кожному з нас, оцю єдність, силу, людяність, вміння посміхатися, щоб потім, ніби як м'язами це наросло на нас, знаєш, щоб потім це все теж витримати. Так. Так що пообіцяємо, поговоримо після перемоги ще. Та, звичайно. Проаналізуємо там трохи по цей. Я тебе дуже рада бачити. Я теж, Боже, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, моє сонечко. Дякую. Я вже, ти знаєш, я перший раз до тебе боялася йти, а зараз розумію, що ні. То ну, чого ти мене боялася? Ні, я боялася йти, тому що ну, це екзамен на відвертість ну, тоді. А зараз, ну, мені здається, суть вона вся наша, на поверхні. Абсолютно. І так. Не хочеться ніким бути, просто собою, нарешті. Нарешті можна? Можна. Так і буде. Я хотіла ще сказати, да, що дуже важливо, коли ми зараз п'ємо. Мене поправила жіночка, яку ти... Я так розумію, можливо, теж знаєш, не казати «за перемогу», так, а казати «перемога з нами». О, добре. Так, «перемога з нами». Є щось там випіть? Ні? Треба здоров'я перемога з нами. Здоров'я життя з нами. Ага. Ну, тобто, вже з нами. І це певний код, який ти відправляєш у Всесвіт. Так. І перемога з нами. Не «за перемогу», з нами. Це все відбувається з нами. Абсолютно санкціоновано зараз. Наливаємо собі. Перемога з нами, хряб, і так щодня, тому що Леночка сказала кравець. Там вже дзвонить телефон, та це, нічого. Мабуть, вже діти, так? Діти? Ну, я не знаю, зараз. Алло. Алло. Мам. Да. Ванечка, я їду вже. Я вже їду. Їду я.